Останнє рішення Сенату щодо надання згоди на виділення України 500 мільйонів доларів і надання згоди щодо виділення Україні зброї – це позитивні зрушення, і це виводить на вищий щабель співпрацю України і Сполучених Штатів Америки в боротьбі з агресором з Росією. Впевнений, що це буде додаткове стимул з зміцнені прозахідної антипутінської коаліції. Це буде додатковий стимул для розширення і введення секторальних санкцій, які досить суттєво погіршують ситуацію в Росії і допомагають нам у відразі агресії.